Рукоділля, як ліки від болю. Таку панацею для себе обрав 22-річний ветеран АТО із Сумщини Ігор Лугина. Вже 9 місяців прикутий до інвалідного візка. І протягом цього часу захисник України встиг опанувати нове хобі – він вишиває. Хлопець впевнений, саме це допоможе йому повернутися до звичайного життя. Ігор вирушив у зону АТО одразу після подій на Майдані 2014-го. Тоді йому було лише 18. За 3 роки на фронті навчився стріляти із 5 видів зброї. Під час боїв поблизу Дебальцевого був тяжко поранений. Куля влучила йому в спину, коли вони з бійцями грили окопи. Ми вже всі мішки положили, залишилось тільки один. Я вже мішок положив, вже хотів в окоп стрибати. І почув хлопок, і куля вийшла між броніком. Робила легкий позвонок. Отямився хлопець уже в шпиталі в Дніпрі після операції. Лікарі встановили невтішний діагноз – хребет пошкоджено. Постоянно куча капельниць було. Спав всього лише по 2 години, тому що не мог заснути, тому що то кошмари снявся, то я не можу заснути, у мене щось ще, якісь болі, постоянно лежать в одному положенні. Хлопець знайшов порятунок у вишиванні. Проте вдома картин майже немає. Усі продає, а гроші відкладає на реабілітацію. Зараз працює над іконою Михайла Чудотворця. Ну, мені цю, щоб дошити, мені залишається, грубо говоря, дні ще 3,5 десь так. Треба уділити. Ось цю частину, ось так. Оце я вишиваю за день. Допомагає в рукоділлі й дружина. Знайомі вони зі школи, а рік тому справили весілля. Живе подружжя в невеличкій кімнаті разом із мамою дівчини. Та їхня мрія зовсім не квартира, каже Марина. Щоб він нам не став, мені дуже сильно хочеться. То дитинка родиться, теж перші шаги буде робити, хоч з папою місті хай робить перші шаги. Народити Марина має з дня на день. У день пологів Ігоря поруч не буде. Волонтери відправляють його лікуватися до Харкова. Ігорю наразі допомагають не тільки сумчанки, а й волонтери Львова, і американки наші українки в Америці, і харківські волонтери. Дуже нам допоміг волонтер з Харкова Олександр. Він якраз і домовився в інституті за стаціонарне обстеження і реабілітацію Ігоря. Засиджуватися вдома медики не радять. Аби м'язи запрацювали, потрібні щоденні вправи. Ольга Теребинська, Анастасія Гропіченко, Олеся Боровик, телеканал Інтер, Суми.